Схованки для покупців. У дворі житлового будинку на вулиці Інглезі правоохоронці затримали 26-річну жінку. Містянка шукала місце для закладок та мала при собі декілька пакунків з розфасованим метадоном. Під час обшуку за місцем її проживання було вилучено з гортки з порошкоподібною речовиною. Її направили на експертизу. Жінці повідомили про підозру та помістили до СІЗО. За вищевказаний злочин фігуранті загрожує позбавлення волі на срок від 4 до 8 років.